Пані Аліна долає шлях протяжністю 11 кілометрів з Мукачева до Іванівців. Військовослужбовиця взяла участь у молодіжній пішій прощі, організованій Мукачівською греко-католицькою єпархією. Долучалися з Хустячі Великий Бичківа, так як до Мукачева нам ближче, то вже вирішили до Мукачева. Племінники, хреснята, Марічка, Іванко і сестра. З дітьми шлях священномученика Теодора Ромжі долає і пані Марія. Жінка щороку долучається до прощі та з проходженням цього шляху очищує розум та душу. Зізнається, долати таку відстань фізично не складно. Дуже піднесено, дуже легко. Навіть не відчувається, що ми вже пройшли. Скільки ми вже? Майже годину йдемо. Мені навіть не відчувається. Здається, 15 хвилин. Сьогодні мій чоловік отець Василь, мої діти, мої парафіяни, друзі, колеги. Всі. Цьогоріч піша проща об'єднала близько 300 вірян з різних куточків Закарпаття. Учасники рушали від собору Кирила та Мефодія та прийшли слідами священномученика Теодора Ромжі. Розпочали свою світлу подорож молитвою, яку очолив єпископ Теодор Мацапула. Християнське життя – це не є тільки якась приватна справа, це є також і свідчення перед іншими людьми своєї віри, своїх переконань. І свідченням добра, і свідченням, перш за все, власним прикладом. Для кожного християнина проходить якийсь певний шлях до якоїсь певної мети. Воно, що є також і публічним виявом нашої віри, що, в принципі, покликаний через хрещення робити кожен християнин. Маємо дуже багато гарної молоді, і ця проща, хоч вона тут з Мукачева до Іванівців робиться вперше, це не є акція, яка робиться вперше в нашій єпархії, тому що завжди така проща в нас проходить із Хуста до Великого Бичкова. І вже таким певним зростом стала організація цих паломництв, і ми вже побачили потребу, щоб дати можливість більше учасникам із Закарпаття, нашій молоді, брати участь у таких прощах. Піша проща має на меті не випробувати фізичні можливості вірян, а дати змогу помолитися, допомагає подолати труднощі душевні та наблизитися таким чином до Бога, кажуть святі отці. Разом з молоддю проходити ці такі духовні обнови шляхом цієї прощі, то цього року так ми вирішили, щоб поділити в єпархії, одночасно зробимо дві локації, дві прощі. Одна із Мукачева до Іванівців, тому що це був шлях, який проходив був наш блаженний мученик Теодор Ромжа практично в момент своєї смерті. Тобто перед своєю смертю він проходив цей шлях. Тому цей шлях є шляхом таких роздумів, молитви, шляхом десь такого певного самопізнання, пізнання Бога. Оце такий, це є. І відповідно так само є і першим наміром, це є намір нашої, це молитва за нашу країну, за нашу батьківщину. Кожен, хто прийшов пройти пішу прощу, переслідує власну мету. Та всі вони молилися за перемогу та мир у рідній державі. Для мене важливо бути разом з Богом. Також ці прощі для мене важливі, тому що є можливість познайомитися з новими людьми, також провести свій час з друзями на вихідних. Я вже один раз долучався. А складно до цієї. Чесно кажучи, так, але заради Бога я думаю, що нічого не жалко. Дуже важливо відчувати єдність із християнською молоддю, відчувати, що ви маєте спільність, відчувати, що справді є люди, які теж вірять в Бога, які готові слідувати за ним. І, власне, хочеться, знову ж таки, сфокусуватися на Богові, помолитися, відчути його присутність, також взяти намір певний на цю прощу. І взагалі гарно провести час. Наскільки я знаю, то буде також служба, тому як-не-як це буде Євхаристія, це в нас, є дуже такий важливий елемент. Нас все об'єднує, нас об'єднує молитва, нас об'єднує спомин про Теодору Ромжу. В першу чергу це є пожертва, ми вкладаємо свої сили, свій час у цю прощу. Подолати шлях вірянам вдалося всього за 4 години. Завершили прощу службою Божою на місці замаху на блаженного священномученика Теодора Ромжу.